Тетяна Степанова – журналістка, громадська діячка, мати сина та дочки. Головний принцип в житті – якщо хочеш допомогти дітям, родині або суспільству, спочатку допоможи собі. Хобі – кава, книжки та подорожі. Каже, що дякуючи роботі подорожей у її житті вистачає. У кожному новому місті спершу шукає кав'ярню та смакує каву, а вже потім вирушає підкорювати цей світ та завойовувати серця. Наразі збирає свою книжкову колекцію кавових книг. Це книги про каву, з кавою або думки за горнятком кави. Пише про свої враження з миколаївських кав'ярень та інших міст. Каже, що кава як спосіб життя, вона надихає. Анна Дорошенко – ендокринолог. Лікар, який знає, як знайти спільну мову з нашими органами. Доброго вам ранку. Добре утро. Дякую, що ви до нас завітали. Бачу, такі бадьорі, мабуть, каву зранку вже випили. Да, чашечка кофе була. Сьогодні будемо говорити про каву, зокрема, про шкоду і про користь. Перше, все ж таки, мабуть, хотілося б запитати от у кавомана, як ви часто п'єте каву? Зранку 100%. А потім, можливо, десь у другій половині дня. І якийсь кавовий коктейль. А яка це кава? Це розчинна кава чи це кава? Зернова. Мелена. Вранці 100% вдома. Це дома домашня турка, домашня плита, домашня кава. І все дуже домашнє, комфортабельне, таке коузі і дуже приємне. А вже протягом дня це чи кавовий коктейль, чи щось у кав'ярні. Тобто, такого плану. Ну, мабуть, питання більш до вас. Як взагалі кава впливає на людський організм? Учені до сих пор спорять о вредних свойствах кави, кофе і полезних свойствах, но все-таки в большинстве случаев я считаю, что это полезный напиток. Дело в том, что в кофе содержится такой алкалоид, кофеин, который мы все знаем. Мало того, он находится в некоторых лекарственных препаратах, таких как обезболивающие средства или средства для повышения артериального давления. Так вот, вот кофеин как раз и обладает теми свойствами, из-за чего мы употребляем и любим кофе. Это повышает нашу физическую активность, умственную работоспособность, повышает наше настроение, улучшает обработку информации, которая к нам поступает. Поэтому еще в кофе содержится много микроэлементов и более 30 аминокислот. В кофе есть антиоксиданты. Это очень полезные вещества, которые тоже имеют определенные положительные качества. Это токоферол, это кофеиновая кислота. Поэтому я считаю, что кофе более полезный, чем отрицательный. Да, есть такой гормон серотонин. Про кори обличчя мы еще поговорим. Кава впливає на колір обличчя? Да, конечно, потому что кофе имеет отрицательное действие. Какое? Кофе, большое количество кофе или крепость кофе может уменьшать количество витамина В1 в организме. А витамин В1 как раз отвечает за яркость волос, за красивый цвет кожи. То есть если мы будем злоупотреблять кофе, наши волосы и кожа будут выглядеть более тусклыми и не очень ухоженными, отрицательными. Да. Да. Але це якщо споживати понад нормово. Я знаю, що до кави дуже людина звикає. Да, есть такие люди кофеманы, поэтому это алкалоид кофеин, который содержится в кофе. Ага, Тетяно, ти казала, що ти випиваєш Три, можливо, а якщо я їду в якесь нове місто, то перш за все я шукаю кав'ярню. Це 100%. Я намагаюсь поспілкуватися з новим баристою, з новою кав'ярнею і знайти щось, що відрізняє її від інших. Декілька разів я їхала в нове місто і започаткувала собі такий кавовий тур. І в Києві це було 8 кав'ярень за день. Ого! Оце вже якраз той випадок, коли понад нормово, так? Так, в Харкові це було 6 кав'ярень за день, в Одесі це було... Можна ж просто прийти понюхати. Ні, це в капучино, в іншій кав'ярні це було лате, в іншій кав'ярні це був раф. І щось таке цікаве, і щось таке, ну, тобто, да, в Києві вже ввечері я йшла і розуміла, що я йду, а мої думки ось... Попереду ті, отак? На декілька кілометрів, так.
саме так. Ми вже казали, що один з наслідків понаднормового вживання кави це може бути поганий колір обличчя або волосся. Так, так. Як визначити оця норма? Чи є вона взагалі безпечна норма? Є рекомендована норма, це не більше 2-3 чашечек кофе в день. Є ще рекомендація така, тобто кількість сухого вещества. Якщо це растворимий кофе, це 1 чайна ложечка на 100 мл води. Якщо це натуральний кофе, це 1 десертна ложка на 100 мл води. І важливо ще, коли ти п'єш каву, якщо ти п'єш 200-грамову філіжанку, то ти повинен випити в 2 рази більше води. Я об'ясню, чому. Так, це дуже важливо. Я об'ясню, чому. Тобто і каву, і запити водою. Так, чи після кави пити воду, так, і в 2 рази більше. Це правильна рекомендація, тому що кофе обладає мочегонним свойством і може вимивати з нашого організму ті мікроелементи, які нам потрібні – калій, кальцій, магній. І це проявляється тим, що у чоловіка з'являється учащене серцебиєння. І щоб восполнити цей состав мікроелементів, ви повинні потребляти водичку після кофе. І важливо – це тільки вода, не мінералка, не чай, не соки, а тільки вода. Так, це повинна бути тільки вода. Якась особлива, збагачена мінералами? Ні, це звичайна вода. Це просто повинна бути вода. Ми вже почали говорити про погані властивості кави, так? А скільки їх ще, до речі? Чим загрожує таке ось... зловживати так багато? Так, зловживання. Ну, наверное, больше это будет истощение нервной системы, потому что все-таки избыток кофеина сначала он нас возбуждает, потом угнетает нашу нервную систему. Это может проявляться депрессией, учащенным сердцебиением, чувство страха, раздражительности. То есть кофе в больших количествах противопоказан пациентам, которые страдают какими-то заболеваниями нервной системы, заболеванием сердечно-сосудистой системы, у людей, у которых имеют сахарный диабет, хотя есть и положительность свойства кофе по поводу профилактики сахарного диабета второго типа. Также, даже так. Также кофе... Я в интернете нашла думку, что кава может нейтрализовать дію никотину. Не могу вам сказать, не находила такое исследование, возможно, да. Понимаете, дело в том, что свойства кофе до сих пор не изучены, потому что в нем находится столько всяких полезных веществ, что ученые еще не дошли до сути. Так, каждого із них. Якщо ввечері вам потрібно працювати і ви п'єте каву раз, каву два, каву три, це шкодить. Але якщо ми використовуємо рецепт приготування кави з додаванням спеції, наприклад, якщо мені ввечері потрібно дуже до ранку працювати, я в приготуванні додаю червоний каєнський перець та тмін. І це такий енергетик, що просто... Наступні 5 тобто годин. Тобто спеції допомагають збільшити ось цю саме так, ефект бадьорості. Так. І наступні 5 годин мозок тверезий, чистий, очі розплющені, і ти роботаєш, тобто ти працюєш просто. Закінчується 5 Лайфхак годин. Такий, так? Все. Ми спимо. Ми спимо. Ось просто. Ну, тобто, якщо додавати корицю чи більш м'які трави, спеції, то дія кави, вона пом'якшується і стає більш лайтовою. Так, якщо ми додаємо більш агресивні спеції, то це воно... Драйв. Так, дає нам драйв і замість 4 кавових філіжанок ми можемо випити одну. І це цікаво. Це зменшує трошки так, ось цей ризик поганої властивості, так саме кави. Пані Анна, а ви взагалі п'єте каву чи ні? Так, кожне утро, це вже традиція, я випиваю чашку кофе. А протягом дня? Ще можу одну до першої половини дня. Тобто в будь-якому разі збалансовуєтеся? Так, звісно. Ми говорили про каву, так, але ми знаємо так, ось Тетяна зазначала, що є кавові напої, тобто латте, ристретто і тому подібне. Так, це правильно. Учені прийшли до виводу, що кофе з молоком, сливками і любими якими-то добавками, не уменьшає своїх положительних качеств. І вони мають точно такі ж отрицательні качества і положительні. Єдинственне, я вважаю, отрицательне качество – це повищення кілограмів. Калорій в чашечці кофе. Так, якщо ви хочете схуднути і ви кавоман, то перш за все ви від... Кофе без молока і сахару. Так, кава без молока. Тобто молоко так сильно впливає на... Це калорійний продукт. Так, так.
А кому взагалі не можна пити каву? Есть категория людей, в которых кофе противопоказано. Это люди, которые страдают глаукомой, это заболевание глаз. Это люди, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, это выраженный атеросклероз. Это заболевания, которые протекают аритмиями, это нарушение сердечной деятельности. Также не рекомендовано беременным в первой половине беременности, детям, ну и людям очень преклонного возраста. Хотя я считаю, определенная чашечка кофе им не навредить. Якщо людині лікарі заборонили пити каву, чи можна замінити його там цикорієм, наприклад? Так, да, можна, це вважається полезним напитком. Але це не смачно. Ну, я думаю, як альтернатива для того, щоб поступово пити, може зменшувати дозу. Дітей там навіть продається спеціально такий напиток. А що до дітей? В якому віці вже можна пити каву? Я знаю, що навіть у садочку є в розкладі, що вони п'ють каву. Каву не п'ють. Тому що вона обладає антиоксидантами, тобто це полезне мікроелементи, які повишають нашу імунну систему і адаптацію к стресовим ситуаціям. Можна трішки обманути свій організм, добавляти спочатку пів ложечки кави, пів ложечки цикорію, а потім поступово. А то може переходити на кофе, да, на натуральний кофе. А є ще серед кавоманів, Тетяно підтвердить або ні цю думку, що вважається не комільфо пити розчинну каву. Це щодо смаку більше, чи все ж таки в розчинній каві там набагато менше ефекту, не такий? Розчинна кава – це досить такий цікавий момент, тому що спочатку це було щось на кшталт сміття після кави, після елітної кави, так? Зернової, так? Так, так. Сьогодні розчинна кава є вже на рівні з зерновою кавою, вона теж стає популярною, вона теж може бути якісною, але гарна, якісна і не дешева кава. Тобто, те, що ми можемо купити в магазинах. Ну, смак, це вже, скоріше, більше справа смаку, так? Так, це справа смаку і справа часу. Тому що каву зернову потрібно перемелити, а потім заварити. Ну, це ціла процедура, так, яка займає від 10 там, до 15 хвилин. Ну, іноді навіть більше. Іноді навіть більше. Якщо ми говоримо про каву по-турецьку, яка готується на піску. Так. А розчинна кава, вона миттєва, максимум 3 хвилини і все. Ми отримуємо смак, але ми отримуємо менший результат. Угу. Просто производители, они добавляют в растворимый кофе химические вещества, чтобы усилить вкус кофе. Да. Поэтому она немножечко считается более низкого качества, чем зерновое кофе. Там ну, могут быть красители бачимо, различные. Да. Но хотя сейчас производители некоторые говорят, что они убирают эти химические вещества, это кофе называется органическим. Что ж, дякуємо вам за визит. Сподіваюсь, що ми сьогодні розставили нарешті всі крапки над «і».